Медики потрапили у смертельну ДТП на Львівщині. Загинув пацієнт, якого транспортували у приватній швидкій. Дорожньо-транспортна пригода трапилася на автодорозі Київ-Чоп у селі Дуліби Стрийського району. Як попередньо встановили правоохоронці, зіштовхнулися три автомобілі – карета швидкої медичної допомоги, автобус та вантажівка. Потрійне ДТП трапилось напередодні ввечері. Швидкою керував 60-річний львів'янин, автобусом 37-річний мешканець одного із сіл Стрийського району, а за кермом вантажівки перебував 48-річний житель Луцька. Причина транспортної пригоди поки невідома. Правоохоронці встановлюють обставини події. Від отриманих внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травм на місці події помер 80-річний пацієнт. Крім того, тілесні ушкодження отримав фельдшер, 47-річний львів'янин.